Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я дякую Богу за те, що сьогодні я можу бути з вами тут. Перебувати на цьому служінні і служити словом. Я хотів би поділитися своїми роздумами на тему вибір. На початку хотів би зауважити одну важливу і незмінну річ. Бог завжди дає вибір. Наявним прикладом, коли Бог дав вибір, це з люцифером. Люцифер, Бог знає наші серця, Бог знає все. Бог знає, в Біблії пише пораховане наше волосся, Бог знає, що у нас відбувається в серці, що ми думаємо, що в розумі, яке наше серце. І Бог, знавши те, що люцифер. У Люцифера вже було закам'яніле серце, Люцифер возгордився і вирішив зрадити Господа. Бог, знавши це, він нічого не зробив. Він не заставив Люцифера служити йому. Бог, він всесильний, він може зробити все, що завгодно, але він не заставив Люцифера, він дав йому вибір і Люцифер зробив свій вибір. Також, приклад, з Адамом і Євою, коли Адам і Єва вкусили плід, який Господь заборонив їм їсти. Господь не поставив якусь огорожу. Він просто сказав словом: Я забороняю вам їсти цей плід. Але вони також зробили свій вибір, на жаль, не в користь Бога. Господь міг би запобігти цього. Господь міг би в цей же момент прийти і сказати: Адаму Єві, що ж ви робите? Я ж вам казав цього не робити. Але ні, він дав їм вибір. І вони вкусили плід, і сьогодні, на жаль, ми маємо такі наслідки. Наприклад, минулої неділі проповідував, згадував приклад один проповідник про сорокаденний піст Ісуса. Коли Ісус постився 40 днів, Його почав спокушувати Сатана, і ми бачимо, що Сатана говорить повноцінну правду про те, що Ісус Христос. Він може попросити батька, тобто Бога, який на небі, Отця, щоб Він допоміг йому, щоб, він, щоб ангели принесли йому їжі, щоб ангели спіймали його, коли Ісус буде падати. Але, як ми пам'ятаємо, Ісус не спокусився цим, а Ісус словом відповів йому. Також ми можемо читати в місці Писанні Євангелії від святого Матвія, 26 розділ, 39 вірш. За деякий час до того, як Ісуса заарештували, Ісус молився в саду. І трохи далі, пройшовши, упав він до лілиць та молився і благав. Отче мій, коли можна, нехай обменнеться чаша мене. Та про те, не як я хочу, а як ти. Ми бачимо, коли Ісус звертається до Отця, Він говорить. Він просить Господа, щоб чаша його обминула, якщо можна. Тобто Ісус також в цьому моменті можна розуміти, що Ісус міг попросити батька, і батько прислав би військо, яке захищало б Ісуса, яке допомагало би йому. Але Ісус в смиренні і молитві виконував волю Божу. Та проте не як я хочу, а як ти. Це дуже важливо. Сьогодні ми живемо, Бог дав кожному з нас життя. І для кожного Він має свою місію, свій шлях, але Він також дає нам разом з цим вибір. На роботі ми можемо свідкувати іншим людям, але Бог нас не заставляє. Коли ми приймаємо Бога як Спасителя, коли ми покаємось в своєму серці, коли ми визнаємо, що ми є грішники, коли ми станемо членами церкви, Господь далі не заставляє нас, Господь не заставляє нас служити Йому. Господь дає нам вибір, і, звісно, ми будемо нести якісь покарання за неправильний вибір. Ми будемо, нести, ми будемо мати наслідки. Тому дуже важливо сьогодні цей момент, щоб ми робили вибір в сторону пізнання Бога. Коли ми пізнаємо Бога, ми пізнаємо Його сущність, ми пізнаємо Його волю, ми пізнаємо те, що Він хоче від нас в тій чи іншій ситуації, що би Ісус Господь зробив би в тій чи іншій ситуації в житті. Коли ми читаємо Біблію, дуже важливий момент зауважив Пол Вошер, можливо, ви знаєте американського проповідника. Він говорить такі слова, що новонаверненим або ж не тільки загалом людям говорять, коли ви читаєте Біблію, візьміть якийсь уривок і подумайте, що Господь проговорить до вас. Тобто, що ви можете взяти з того чи іншого уривка для вас. Але він каже, це не зовсім правильно. На першому місці має бути така думка, як. Що ці слова мені говорять про Бога? Біблія це слово Боже, це інструкція, як жити, але також це е, слово, щоб пізнавати нашого Бога. Е, один е, американський президент, не президент, а е, радник в першому президентстві християн віри евангельської Генрі Айрін говорив такі слова, що чим більше ми. Намагаємось пізнавати Бога, чим більше ми пізнаємо Бога, тим більше у нас є бажання бути схожими на нього. Тобто, як тільки ми робимо вибір в пользу почитати Біблії, не просто почитати, як вже сьогодні і раніше говорилось, не просто почитати для галочки, а щось взяти для себе, зрозуміти, хто такий Бог, взяти щось для себе, як жити правильно, тоді. Ісус Христос буде нас благословляти, буде нас вести. Тому я хотів би сказати, щоб Бог благословив нас і надалі, щоб Бог давав нам мудрості у нашому житті видіння Духом Святим, щоб ми робили правильний вибір на користь Бога. Амінь.